Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дозвольте привітати вас сьогодні з таким прекрасним святом, який запланували. Колядуємо разом. Побажаємо всім вам міцного здоров'я, любові, злагоди, кохання. А також сьогоднішній день хочемо привітати всіх ангелів з таким прекрасним святом. Здоров'я їм теж бажаємо. Дякуємо керівництву, що запросили нас на таке благодійство. І друге, ще хочемо подякувати тим хлопцям, які стоять зараз на лінії фронту, які бережуть нас, що ми маємо змогу тут посидіти. Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати. Завітали щирим серцем заколядувати. Між горами лине пісня, Христос се рождає, а над містом Вифлеємський ясна зірка сяє. Тож дозвольте, господарю, нам колядувати, нехай зірка Вифлеємська завіта до хати.